Одразу у кількох французьких містах пенсіонери вийшли на марш проти нової податкової реформи, яку ініціював президент Еммануель Макрон. Йдеться, зокрема, про оподаткування соціальних виплат. Ця ідея викликає неабиякий спротив у суспільстві. Французькі пенсіонери скаржаться, грошей їм виплачують менше, хоча пальне і комунальні послуги здорожчали. Через це популярність глави держави та його команди і далі падає.